31-річний капітан податкової міліції Віталій Старовойтов кілька місяців служив у зоні АТО. Пішов, розповідає добровольцям. Нині ж, після кількох місяців служби, повернувся додому, де на нього чекали дружина та двоє дітей. Наш підрозділ розташовувався у місті Волноваха Донецької області. Це стратегічна траса Маріуполь, яка зв'язує з містом Донецьком. Дуже великий потік, особливо після тих подій, які відбулися в Мар'їнці. Всі інші пункти пропуску були зачинені, і весь товаропотік, транспортний потік відбувався лише через наше КП. Протягом року служив в зоні АТО у складі 16-го батальйону і працівник головного управління Державної фіскальної служби Олег Сологуб. Спочатку, говорить, охороняли стратегічні об'єкти на Полтавщині, Харківщині та Одещині. Пізніше дислокувалися на Луганщині. Жодної агресії з боку місцевих не відчували, навіть навпаки. І не надіюся, що захищати їх будемо і далі, і подальшому. І не допустимо те, що продвинуться якісь бандитські формування на ту територію, яку ми зараз займаємо. Щойно співробітники податкової міліції повернулися із зони АТО, як їхні колеги змінили їх і відбули на схід України. Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко подякував працівникам спецпідрозділу та вручив відзнаки. Хто не був там, той може казати про те, що, ну, що там таке відбувається. Ну, стоїть собі людина на пункті пропуску. Я вам скажу, що статистика каже про те, що на кожну десяту перетинаючого кордон людина з тої чи іншої сторони, є небезпека перевезення як зброї вогнепальної, як вибухівки, наркотичних речей. За словами співробітників податкової міліції області, людських втрат серед їхніх колег, на щастя, немає. Всі повернулися живими.